Фракція Народного фронту, як найбільш відповідальна державницька сила, пропонує вирішення також цієї проблеми. Це ініціатива Народного фронту, законопроект номер 6073 про повну заміну всіх членів НКРЕКП. І тоді це буде незалежний, компетентний орган. А бонплата за підключення до газ – це не плата за підключення, це податок на користь Фірташа Льовочки. Ми правильно зробили, що повернули парламенту таку функцію, як функція парламентського контролю. І треба кожної середи заслуховувати таких керівників. Коли ви знімете це ганебне підняття тарифу на нічний час для освітлення наших вулицях, селах? Тому що зростає злочинність,